Welcome. My name is Matt Rajansky, and I'm director of the Wilson Center. Ласкаво просимо. Я Мет Роджанський, і я є директором Wilson Center. Дуже дякуємо за те, що долучилися до нас сьогодні. Ми будемо говорити про порушення прав людини і Станіславом Асєєвим. Про порушення прав людини на Донбасі. Я мав задоволення зустрічатися із паном Станіславом Асєєвим з тим, щоб поспілкуватися із ним про усі порушення прав людини, котрі відбуваються. І, власне, це заклик до дії з тим, щоб щось зробити із ось такою ситуацією. Я хочу подякувати Пен Америка, Пен Юкрейн і також медійній ініціативі за права людини. Сьогоднішній захід у нас проводиться українською та англійською, і у нас ведеться запис обома мовами з синхронним перекладом. І я хотів би представити Емілі Кауч, котра розповість про концепцію сьогоднішньої зустрічі. Емілі є асистентом Pan America для Євразії, і вона концентрується на питаннях прав людини та жіночому активізмі в Україні та в Росії. І вона також навчалася в Інституті Кеннена. Дуже приємно, що ви долучилися до сьогоднішнього заходу. Отож, слово вам. Доброго дня усім. Спасибі велике за те, що долучилися до нас сьогодні. Мене звати Емілі Куч, і сьогодні я тут представляю євразійську програму Pan America. Pan America – це літературна група, котра знаходиться на перехресті прав людини та літератури. Минулого тижня у нас була честь приймати у себе Станіслава Асєєва, письменника, журналіста і також людини, котру було ув'язнено у в'язниці «Ізоляція» у Донецьку. Його було звільнено у грудні 2019-го в рамках програми обміну в'язнями. І сьогодні з нами Тетяна Катриченко, Марія Томак, а також Юлія Савко, донька особи, котра досі перебуває у в'язниці з нами, регіональні експерти. Ми будемо намагатися зробити все залежне від себе, власне, щоб у Сполучених Штатах та несправедлива ситуація, котра відбувається на сході України, була високо у порядку денному. І ми хотіли поділитися, власне, цією ситуацією, і ми також спілкувалися із Держдепартаментом Штатів з тим, щоб належна відповідь була дана агресивній політиці Російської Федерації, порушенню прав людини. І, власне, такі санкції будуть покликані припинити усі ті речі, котрі відбуваються з боку терористів, котрих підтримує Росія. І, знову ж таки, ми будемо відстоювати права людини. Ми організація, котра нараховує більше 7500 представників. І якщо ви бажаєте також долучитися, ви можете написати нам за адресою, а також слідкувати за нами у Твіттері та у Фейсбуці з тим, щоб слідкувати за нашими останніми новинами. І зараз я хотіла передати слово панові Михайлу Мінакову, котрий буде сьогодні модератором. Він є відповідним редактором блогу, котрий стосується України, представляє Інститут Кеннена. І, Михайло, слово вам. Дуже дякую, Емілі, за ласкаве представлення. І перед тим, як я представлю нашого спікера і розпочнемо сьогоднішню дискусію, я хотів би нагадати нашій аудиторії, що якщо ви хочете поставити запитання, ви можете надіслати його через імейл на адресу або у Twitter, Cannon Institute, або на нашу сторіночку у Facebook. Також, будь ласка, вкажіть ваше ім'я та приналежність організації. І дозвольте представити пана Станіслава Асєєва. Станіслав Асєєв – це український письменник та журналіст із Донецька, Україна. У 2014 році, коли Росія окупувала його місто, він залишився у Донецьку для того, щоб доповідати про все, що відбувалося у регіоні. У 2015 році його статті були опубліковані українською «Правдою». Також він був журналістом «Дзеркало тижня». І у послідуючі роки він
писав відповідні звіти, публікував їх на Радіо Свобода. Його було незаконно ув'язнено майже на 3 роки. І за його публікації його було обвинувачено і звинувачено у екстремістській діяльності. Він пробув у в'язниці Ізоляція, і, власне, територія ізоляції була перетворена на секретну в'язницю, і Асєєв був одним із сотні інших українців, котрі потрапили до цієї в'язниці за сфабриковані справи, і його було звільнено в рамках програми обміну ув'язненими. І за його роботу, за опис злочинів проти людяності, його було наголошено відповідною винагородою. І ще одна винагорода у 2020 році знайшла його в Україні. Цього року він отримав Шевченківську премію до 2021 року. Станіславе, слово вам. Дуже дякую, Михайло. Дозвольте мені перш за все дуже коротко представити той шлях, який я пройшов протягом, мабуть, останніх 4 років. Бо, як пан Михайло вже сказав, що дійсно я пробув у полоні 2.5 роки, але за останні 2 роки, майже фактично 2 роки, які я на свободі, все ж вдалося досягти певних успіхів з тієї теми, з якою ми, власне, сьогодні тут зібрались, тому я дозволю собі коротко сказати про ці 2 роки. Дійсно, з 2015 року, залишаючись на окупованій, непідконтрольній Україні території Донбасу, я почав дуже щільно співпрацювати з рядом українських ЗМІ. Перш за все, це Українське бюро Радіо Свобода, але також пізніше і з Дзеркалом Тижнем, Українська Правда, Остров, Обозріватель тощо. І з 2015 по 2017 рік мені вдалося зробити більше, мабуть, 100 публіцистичних статей та репортажів з тієї території. Цю роботу я, безперечно, робив виключно під псевдонімом, бо на той час там вже не залишалось жодних українських та західних ЗМІ, адже неможливо було отримати не тільки акредитацію для роботи на тій території, а це просто межувало з проблемами для вашого взагалі існування і життя. Тому я працював під псевдонімом. І в тому числі робив повноцінні репортажі з фото- і відеозйомкою на місцях обстрілу, брав інтерв'ю місцевих мешканців. Щоправда, якщо мені доводилося ж таки зіткатись зі спілкуванням з місцевими мешканцями, то я завжди представлявся російським журналістом з означених причин, бо, слава Богу, ніхто акредитацію там не питав серед цих людей, і вдавалося робити повноцінні репортажі, бо я не міг себе назвати, хто я такий. Але у травні 2017 року під час одного з таких репортажів для Радіо Свобода, а це був день, так званий День Республіки, і я робив саме фото- і відеозйомку, репортаж з цього приводу для Українського бюро Радіо Свобода, я був затриманий просто в центрі міста Донецьк на площі Леніна, спочатку звичайними місцевими поліцейськими, які почали перевіряти мої документи, поки ще не затримуючи мене. А десь приблизно за 5 хвилин після цього з'явились люди у штатському, як потім виявилося, це співробітники так званого Міністерства державної безпеки, які одразу накинули на мене наручники, повели до автівки, яка стояла у 5 хвилинах, знову ж таки, ходьби від цієї площі. Тобто на мене однозначно вже чекали ці люди, і вони знали, що я буду там. Яким чином мені досі, не дивлячись на те, що пройшло 2 роки, мені досі невідомо, як відбувся цей арешт, адже я дійсно зберігав цілу низку заходів безпеки, яка стосувалась не тільки псевдоніму, а й безпеки у віртуальному сенсі. Ну, наприклад, я завжди будь-який контакт там з соціальними мережами робив через VPN, через сторонні браузери і, в принципі, намагався бути анонімним. Але, тим не менш, мене ці люди знайшли, заарештували, кинули до автівки, надягли одразу мішок на голову і повезли до так званого Міністерства державної безпеки. Воно теж знаходиться у центрі міста, там їхати буквально декілька хвилин. Затягнули на останній поверх, і там спочатку почався допит
І мене почали просто бити. Поки що просто били резиновим кийком. Навіть ще не постало питання шпигунства, то мене били просто за те, що я вже зробив за ці 2 роки, тобто за ті репортажі, які фактично потім вийдуть окремою збіркою, яку, до речі, ми нещодавно і, власне, презентували у Сполучених Штатах, це було і у Вашингтоні, і у Новому Орлеані. Тож, після цього такого короткого, так би мовити, знайомства з цим міністерством, мене перевели у сусідню кімнату, де почались вже справжні катування, тобто там з'явились 3 людини у балаклавах, тобто масках, які почали, ну, те, що вони били, це і так зрозуміло, але вони почали застосовувати електричний струм від спеціального апарату, дроти від якого кидають на різні частини тіла. В моєму випадку це були великі пальці рук, а потім один з дротів у процесі вже кинули і на ліве вухо. І почали задавати питання про, власне, моє можливе, так би мовити, співробітництво з українськими спецслужбами. Оскільки я казав, що я є тільки журналістом, і так, дійсно, я робив критичні матеріали у відношенні, по відношенню до так званої Донецької Народної Республіки, я не визнаю її суверенітет і все таке інше, але я не маю жодного відношення до спецслужб, це їх не влаштовувало. Треба було принципово показати, що я не просто журналіст, а я комбатант, тобто людина, яка бере участь у цьому конфлікті, хоча б з боку спецслужб, якщо не на фронті. І оскільки я не йшов на контакт в цьому сенсі, то, звичайно, застосовувалися тортури, цілий ряд тортур, не тільки електричний струм. Десь через годину після цих, так би мовити, процедур я дійсно підписав необхідні папери, які від мене вимагали, перш за все, про те, що я є агентом Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Після цього катування припинились. Мене спустили до підвалу, одиночна камера просто в цій же самій будівлі, де тримають також в'язнів. Я сидів один, але поруч зі мною у сусідніх кімнатах ще по 2 людини сиділи. На той час ще наверху, зверху, на горі було декілька людей. Тобто це все підвальні приміщення. І в цьому приміщенні я провів перші 1.5 місяці, під час яких мене також виводили на різноманітні допити, і почалася вже формальна частина мого перебування, мого арешту. Так, тобто з'явився слідчий, почалось підписання безкінечних там якихось паперців і таке інше. А через 1.5 місяці, вже влітку, мене перевезли з цього підвалу до зазначеної ізоляції, до місця, власне, з якого я, коли потрапив на черговий допит вже з ізоляції до слідчого, я просився назад, тобто до цього ж підвалу будівлі Міністерства держбезпеки, так званої. Бо те, що я вже встиг побачити в ізоляції, воно не вкладалось у межі не тільки здравого якогось сенсу, але і у межі навіть того насильства, через яке я вже пройшов. Тобто навіть якщо брати мої власні катування, то те, що робилось в ізоляції з людьми, було значно жорсткіше і не мало жодного сенсу. Тобто якщо з мене вибивали зізнання, і в цьому сенсі можна зрозуміти, чому застосовувалися тортури, то в ізоляції специфіка цього місця полягає у тому, що там також катують, також кидають дроти, також пускають електричну напругу і, до речі, як правило, на геніталії, якщо це чоловік. Але навіть після того, якщо коли ви все підписали зізнання, вас переводять до камерної системи з підвалів і над людьми продовжують знущатися. Тобто їх вже не катують електричним струмом, але от скільки протягом 8 місяців, поки там перебував оцей так званий Палич Куліковський, якого нещодавно затримали у Києві, це комендант фактично цього концтабору, цієї секретної в'язниці, поки він там перебував до лютого 18-го року, то фактично кожної ночі, а 100% це відбувалося, 100% відбувалося з п'ятниці по неділю, тому що в цей час він напивався постійно на вихідних, відкривались вночі камери, і жіночі, і чоловічі. Людей просто починали бити просто так, то заради задоволення. Когось він заганяв під нари, когось примушував, коли загнав вже людину під нари, примушував, наприклад, лаяти, наче собак. Він міг поставити людину, про що він вже, власне, сам каже, коли дає свідчення, тримати стіну, так звану. Тобто людина стає до стіни, розставляє руки та ноги і так може простояти, наприклад, до ранку.
Так, і чи навіть декілька днів, якщо буде наказ ще зверху. Він примушував співати радянських пісень, коли катували людей у сусідній камері, тобто людину привезли до ізоляції, з нею, так би мовити, працюють, як вони це називали, а фактично просто катують електричним струмом. А перші чотири камери, а я на той час сидів у четвертій, він примушував співати радянських пісень, щоб, як він пояснював, не було чутно криків цієї людини наступним камерам. Ну, тобто це ізоляція от з літа 17-го, коли я вже туди потрапив, звичайно, і до цього, але я про цей час не можу казати. Так от з літа 17-го до десь до лютого 18-го року, це така помість в'язниці, божевільні та армії. Чому армії? Тому що, ну, по-перше, на тій території також знаходиться і військова база так званих сил спецоперації МГБ, де розташовані танки, БТР, взагалі військова техніка. Але і режим в ізоляції побудований таким чином, що якщо у вас, наприклад, за часів цього Палича, за часів Коляковського, і, наприклад, якщо у вас нерівно за заслані нари, на яких ви маєте тільки сидіти, а не лежати, лежати взагалі заборонено, то вже за одне це вас можуть кинути у карцер. Тобто все має бути блищати, вичищено, заслано під майже під сантиметр. І, звичайно, сам режим в ізоляції полягає у тому, що коли відчиняються двері, наприклад, камери, так ви кожен з заручників має вскочити зі своїх нар, повернутися обличчям до стіни, вдягти пакет чи мішок на голову, закинути руки за спину і так стояти до того часу, поки двері не зачинять. А з огляду на те, що двері відчиняються цілодобово, в тому числі і вночі, то це, ну, ця процедура з пакетом на голові, вона може за добу повторюватись там 20 чи 30 разів. Тобто ви розумієте, що людина знаходиться під колосальним тільки психологічним тиском, навіть тільки через цей один епізод з пакетом. Вас можуть не бити, а, як правило, коли Куліковський відкривав двері, він ще когось і бив, тому що ви не бачите нічого і не знаєте, кому зараз прийде цей удар, і це його розважало. Але навіть якщо вас не б'ють, то просто от в такій системі провести певний час з мішком на голові, постійно підскочуючи, це психологічно дуже важко. І окрім того, звичайно, і за межами камери дозволялось пересуватись виключно з пакетом чи мішком на голові. Це право його зняти можна заслужити там через декілька місяців, бо мені, наприклад, дозволили тільки через 8, коли він вже майже пішов, цей Куліковський, він же й дозволив мені зняти мішок з голови, це вже було взимку 18-го року. Тобто ізоляція – це фактично такий інкубатор воєнних злочинів, не тільки катувань, але й зґвалтувань, як жінок, так і чоловіків, приниження людської гідності, вбивств полонених, бо, власне, ми були за цей період свідками декількох вбивств, це те, що було доступно безпосередньо нам, про що ми знали. Ще безліч, я переконаний, трупів, про які ми не знали в цей період з 17 по 19, поки я маю на увазі там сидів. І також залучення до дуже важкої фізичної праці, тому що полонених і заручників там використовують фактично в якості рабів, які мають робити абсолютно все, що їм скажуть. Тобто від обслуговування воєнної техніки до побудови, наприклад, полігону, на який окремо вивозили там автівками. Жінки там готують їжу, прибирають приміщення і, ну, і також фактично роблять те, що їм кажуть. У грудні 19-го року я був звільнений в рамках обміну полоненими. До цього мене з ізоляції перевели вже в офіційну в'язницю, а потім і до колонії, адже їх судом я був засуджений до 2 вироків по 15 років кожний. І, звичайно, що навіть за їх законодавством місцевим я мав опинитись в цій колонії. Я не мав права сидіти в ізоляції, бо цього місця не існує. Тож, безпосередньо перед обміном вони мене все ж таки доправили до цієї колонії у місті Макіївка суворого режиму, де я провів лише 1,5 місяці, бо більшу частину свого полону з 31 місяців я провів
саме в ізоляції. Це фактично 2,5 роки, якщо бути точним, то в ізоляції я просидів 28 місяців. І фактично після звільнення, от спочатку 20-го року, по сьогоднішній день я займаюся тим, що доводжу інформацію про те, що відбувалось і відбувається досі в ізоляції на всіх міжнародних платформах, де це тільки можливо, в тому числі і в Україні, звичайно, але перш, ну, в Україні, власне, вся політична еліта і правозахисники вже 100% обізнані стосовно ізоляції. На Заході, звичайно, ситуація в цьому сенсі значно гірша, тому що про неї майже ніхто не знає, і ця тема тільки відкривається. Відкриваємо ми її в тому числі завдяки книжці, яку я написав одразу після звільнення протягом декількох місяців. Це книга нон-фікшн, тобто там немає художнього вимислу. Це повністю таке, я б сказав, публіцистичний опис того, що відбувалось в ізоляції за категоріями. Наприклад, тема безпосередньо катувань, тобто яка система катувань застосовується, тема психологічного сприйняття в'язнями цих катувань, тема кримінальних понять, які не діяли насправді в ізоляції, якщо порівнювати з офіційними місцями позбавлення волі на кшталт в'язниць чи таборів, ну і таке інше. І, звичайно, остання глава, вона повністю присвячена проблемі посттравми і адаптації вже до мирного життя на свободі от людей, які, власне, пройшли. Ну, я не стільки людей, скільки я, звичайно, описую свій досвід здебільшого, але в тому числі згадую декількох людей, яких я знаю особисто і досі підтримую контакти, адже ми разом сиділи в ізоляції. Ця книжка вже перекладена англійською, французькою, німецькою, українською мовою, написана вона на оригіналі російською, і зараз готується ще польський переклад. Найближчим часом, буквально за тиждень, буде презентація вже німецькою та французькою версією у Німеччині і Франції відповідно. А нещодавно ми її презентували таким приватним чином саме у Сполучених Штатах, де, власне, роздавали людям, з якими зустрічались, в тому числі з представникам Конгресу та Державного департаменту. Бо проблема англійського перекладу полягає в тому, що його немає у вільному продажі. Тобто він був перекладений і надрукований коштом посольства Канади в Україні у якості 3000 екземплярів, які ми не продаємо, а безкоштовно розповсюджуємо. А комерційного контракту поки що немає, тому коли запитують, де можна придбати цю книжку англійською, на жаль, поки що ніде, тільки таким приватним чином, коли ми з кимось зустрічаємося, я маю можливість її подарувати. Ще хотів би окремо сказати, що за ці два роки завдяки, перш за все, Міністерству внутрішніх справ, а також і Bellingcat, з яким ми співпрацюємо, встановлено вже майже повний список адміністрації ізоляції. Ми змогли ідентифікувати цих людей, і їхні прізвища, фотографії, фактично паспортні дані ми привезли також до Штатів з Марією Томак, і також передали їх представникам Державного департаменту, і, власне, виступали за те, щоб на цих людей були накладені окремі санкції, бо це воєнні злочинці міжнародні, і дуже важливо, щоб їх прізвища були на слуху, і у Росії не було можливості сказати, що ізоляція не існує взагалі як місце, бо якщо вже вводяться санкції по відношенню до конкретних представників адміністрації, то це абсурд казати, що цього місця не існує. І це є дуже важливий момент, так би мовити, нашої дискусії, адже головний воєнний злочинець вже сидить у нас у тюрмі Куліковський Палич, так, про якого нещодавно писали Вашингтон-Пост і CNN. А, власне, три його підлеглі мають російське громадянство, яке ідентифікувало Bellingcat. Тому, з моєї точки зору, ці моменти дуже важливі політично. Дуже дякую вам за увагу. Thank you very much, Stanislav, for telling us about your awful... Дуже дякуємо вам, Станіславе, за те, що розповіли про свій жахливий досвід. І дуже дякуємо за вашу роботу після того, як ви покинули в'язницю. Така робота є важливою для усіх та кожного, хто, власне,
виброси з в'язниці і для тих, хто досі там. І я б хотів представити Марію Томак, котра надалі пояснить ситуацію з правами людини на сході України. Марія Томак – це активістка, журналістка, дослідниця та співзасновниця медійної ініціативи «За права людини». З 2014 року Марія активно брала участь у документуванні порушень прав людини після незаконної анексії Росією Криму і особливо окреслювала питання незаконного затримання людей. Зараз вона співпрацює з українськими установами з тим, щоб адвокувати звільнення українців, котрі незаконно утримуються Росією. І вона проводила журналістські розслідування порушень прав людини, котрі стосувалися російської агресії з обох сторін конфлікту. І вона є співавторкою декількох документів, котрі стосуються відео, котрі стосуються найкровавіших днів на Майдані в рамках Революції Гідності. Нещодавно вона була відзначена відповідною винагородою за її досягнення у захисту прав людини. І також вона отримала ступінь університету Чикаго нещодавно. Марія, слава вам. Дуже дякую за те, що запросили мене, і спасибі за організацію цієї події. Я хотіла б розпочати, я хотіла б надати також такий загальний контекст щодо утримання заручників на сході України. І розпочати я хотіла б з цієї ідеї, що зазначу те, що ми відчували, провівши певний час і провівши певні зустрічі у Вашингтоні, округ Колумбія та у Нью-Йорку, це те, що є брак розуміння масштабів трагедії, котра має місце у розрізі незаконного затримання на сході України. І що стосується Донбасу і ситуації на сході України, перш за все, увага приділяється виключно військовому аспекту, що також справедливо, особливо зважаючи на останні події з накопичення військ поруч із кордонами з Україною з боку Російської Федерації. Але все ж таки, я вважаю, що масштаби порушень прав людини і кількість ув'язнених не є чітко зрозумілою. Ці масштаби не є чітко усвідомленими, і не всі розуміють, з якими проблемами ми насправді зіштовхнулися. І той факт, що приділяється стільки уваги безпосередньо в'язниці ізоляція, це справедливий, і ми повинні дякувати саме Станіславові за це. Я пригадую, коли ми документували перші свідчення у 2014-му з уст тих людей, котрих було затримано. Якраз оті перші випадки були із в'язниці ізоляція. Тобто це не те, що виникло нещодавно. Ізоляція існувала ще з самого початку збройного конфлікту. І, з самого початку цей колишній завод, а пізніше культурна платформа, дійсно перетворилася на в'язницю, де людей катують. І певним чином, знову ж таки, вона випала із поля зору та поля уваги міжнародної спільноти. І хочу зазначити, що нещодавній звіт Верховного комісара ООН у справах біженців зазначав у одній із своїх глав щодо якраз масштабів в'язниці ізоляції. Раніше цього не відбувалося і про неї не згадували. Отож, загалом ми ідентифікували, тобто нашою організацією було ідентифіковано щонайменш 12 місць незаконного тримання під вартою на території, що не контролюється українським урядом на сході України, тобто ті, котрі було ідентифіковано українським законодавством в тимчасово окуповані території. І, безумовно, навіть в рамках ось цього переліку місць ув'язнення, все це, безумовно, не законні місця ув'язнення, але ізоляція виділяється в дуже негативному сенсі з-поміж них через рівень жорстокості, котрий там можна побачити, і з яким зіштовхуються як жінки, так і чоловіки. І якщо сказати про жінок, то ми також намагаємося наголосити, що навіть на відміну
від Криму, де у нас багато людей все ж таки переслідують з політичних причин, на Донбасі, ну, все ж таки там зазвичай це чоловіки, так, за деяких винятків, але коли ми говоримо про Донбас, то у нас десь 10% тих, хто незаконно утримується, це жінки. І якщо сказати загальної кількості, так, а загальна кількість, відповідно до офіційної статистики держави, це 3360 людей, котрі утримувалися в різні періоди у в'язниці ізоляції з 2014 до 2021 рік. 276 із них – це жінки. Зараз у нас десь принаймні 300 людей, що все ще утримуються там незаконно, і десь 30 з них – це жінки. Отже, я тут посилаюся на офіційну статистику. Проте Українська служба безпеки, СБУ, не публікує дані про тих, хто там тримається, пояснюючи це міркуванням безпеки. І ми намагалися на місці відстежувати цю ситуацію і створити наш власний список, щоб просто впевнитися, що, скажімо так, всі включені. І у нашому списку кількість затриманих трохи менша, десь 276 ми змогли визначити. І мушу сказати, що це справді дуже складно. Це те, що... Знову ж таки, от підкріплює історію Станіслава. Тому необхідно дуже багато часу, дуже багато зусиль, щоб отримати інформацію з окупованих територій. У Криму це простіше, тому що там Російська Федерація визнає свій ефективний контроль, вона визнає окупацію, ну, принаймні, те, що міжнародна спільнота називає окупацією, а Росія це називає наша територія, але водночас там є принаймні хоч якісь процедури, яких дотримуються, а на Донбасі просто повний хаос. І неможливо там незалежних юристів залучити, неможливо там... ну, тобто, ніхто навіть не намагається вдавати, що там є якісь процеси, судові процеси, чи от... взагалі, судовий процес, коли судовий розгляд триває один день, а люди отримують там 10-30 років ув'язнення, ну, це жарт. І, звісно, насильство теж дуже серйозна проблема. Катування. Станіслав вже описував. На жаль, ця практика застосовується і до жінок. Застосовується і до осіб похилого віку, які утримуються там, і навіть до неповнолітніх. У нас є задокументовані факти, коли неповнолітні люди затримувалися і катувалися. Тож величезною проблемою є відсутність доступу міжнародних організацій з прав людини і незалежних міжнародних механізмів. Навіть хоча такі гуманітарні місії, як Міжнародний комітет чи Червоного Хреста, має якийсь доступ. І, звісно, це організація, яка за їхнім мандатом, вона не публікує таку інформацію публічно, вона може повідомити тільки родичам, але навіть вони не можуть отримати доступ до тих, хто заарештований по так званих політичних статтях, як державна зрада чи шпигунство. І це проблема. Інколи, коли все-таки представники Міжнародного комітету Червоного Хреста можуть отримати доступ до якихось людей, проблема може бути вирішена тільки на найвищому політичному рівні. І це показує, що, на жаль, проблема незаконних затримань є не тільки гуманітарною проблемою, а ці люди, по суті, є політичними заручниками. Тому що вони, по суті, є розмінними фішками, є інструментом створення тиску, щоб змусити Україну погодитися на якісь речі, пов'язані з політичною ситуацією, або, там, ну, скажімо, зовсім не пов'язані із гуманітарною ситуацією взагалі.
Отже, як я казав, найбільша проблема – це, власне, інформація. І такі люди, як Станіслав, які пишуть навіть під псевдонімами, от з урахуванням усіх заходів безпеки, ну, це не так часто буває. І ми змогли визначити 5 людей, серед них одна жінка, які були заарештовані, на нашу думку, за те, що вони писали в Твіттер про ситуацію на Донбасі. Писали про російські паспорти, які видаються місцевому населенню, або про обстріли, які проводилися незаконними збройними формуваннями. Напевно, я маю завершувати. Я хочу просто підсумувати вище сказане. Ми сподіваємося, що списки тих, кого ми змогли визначити як порушувачів прав людини, от конкретно по ізоляції, що ці люди все-таки опиняться під санкціями дуже скоро. І, ну, принаймні, ми чули від Державного департаменту, що вони візьмуть до уваги цей список, і вони справді готові накласти санкції на людей, які відповідальні за такі жахливі злочини, і які зараз не можуть бути піддані правосуддю, ані українському, ані міжнародному. Дякую, Марія, дякую за все, що сказали, і дякую за вашу роботу. Перш ніж ми перейдемо до запитань, у мене є декілька запитань від себе, і хочу також наголосити, що аудиторія може надсилати запитання на canon@wilsoncenter.org або писати на наші сторінки в Твіттері і на Фейсбуці. І перше запитання і до Марії, і до Станіслава. Скажіть, будь ласка, яка кількість українців є в заручниках на неконтрольованих територіях зараз? Більш-менш. От загальна кількість яка? І хто ці люди зараз? От уже через 7 років після початку війни. Які шанси на їхній обмін, на їхнє звільнення найближчим часом? Марія, можливо, ви? Звісно. Отже, наразі, як я казала, у нас є офіційні дані, які надані Службою безпеки України, тому що вони, по суті, відповідають, власне, за проблему заручників на окупованій території. Отже, згідно СБУ, принаймні 300 людей зараз утримуються в заручниках. І у Донецькій, і у Луганській області. Серед них, знову ж таки, хочу тут наголосити, є 30 жінок. По інформації нашої організації, у нас є список тих людей, яких було встановлено, і нам вдалося підтвердити, що ці люди справді утримуються. Ми знаємо про їхнє місце утримання, це теж важливо. Бо, знову ж таки, там доволі складно буває встановити людину. Отже, в нашому списку 276 і 27 із них – жінки. Причини їхнього утримування зазвичай ідеологічні або політичні, ну, чисто політичні. Наприклад, шпигунство чи державна зрада. От мені здається, Станіслав тут може ще прокоментувати, чому його от засуджували за екстремізм. Тут це дуже подібно до кримських справ, тому що там більшість людей засуджується за екстремізм чи тероризм. У нього було щось схоже. Але насправді основна причина – це, по-перше, проукраїнська позиція і прояв відповідний. Коли люди намагаються, наприклад, роздавати листівки, наприклад, те, що Луганське Україну, або вони публікують щось у соціальних мережах, або можуть просто лайкнути якийсь пост, проукраїнський пост у соціальних мережах і за це теж отримати вирок. Інколи люди отримували вирок, тому що вони мало відповідне професійне ставлення. Наприклад, медичні працівники.
якщо вони надають медичну допомогу бійцям збройних груп, то вони бачать їхні документи і, скажімо, можуть визначити, що це громадяни Росії. Принаймні, це наша підозра, чому саме цих людей затримували. І також люди, які часто перетинають адміністративну межу між окупованими і неокупованими територіями. Вони є під підозрою, тому що, а чого ти часто їздиш? Ти що, співпрацюєш із СБУ? От можу сказати, що це, напевно, основні такі затримання. І також, звісно, викривачі, як в історії Станіслава. Це вона дуже ілюстративна тут. І останнє хочу сказати про ці обміни. Чесно кажучи, це дуже сумно. Проте наразі я не бачу жодної надії, що такий обмін може відбутися у наступні місяці. От достатньо просто, знову ж таки, подивитися на накопичення військ. Це не та атмосфера, у якій можуть відбуватися обміни. Бо ми розуміємо, що зараз Російська Федерація, тільки вона вирішує, чи будуть обміни, чи ні. Принаймні, на даному етапі збройного конфлікту. І якщо подивитись в історію обмінів, скажімо так, от найостанніший відбувся, коли, на мою думку, Москва все ще сподівалася, що вона зможе, скажімо так, міцно обійняти Володимира Зеленського і зробити із нього свого союзника. Але схоже, що це не спрацювало. От тільки по нещодавних епізодах із застосуванням байрактарів або створення Кримської платформи, не думаю, що Москві це сподобалося дуже. Відповідно, вони почали ескалацію. Ну, це тільки моя спекуляція. Але от підсумовуючи, я не впевнена, що будь-які обміни можуть відбутися в найближчій перспективі, навіть коли ми говоримо про такі жахливі ситуації, коли там є навіть вагітна жінка, що утримується. І, на жаль, не думаю, що її звільнять у наступні місяці. Але я буду радий, якщо я помилюся. Так, будемо сподіватися. Станіславе? Так, я, ну, можливо, що можу додати стосовно екстремізму, про який казала Марія. У мене дійсно є 7 статей карних за їхнім місцевим карним кодексом. Одна стаття – це шпигунство, про яку я вже сказав. А всі інші – це різновиди екстремізму, під яким вони мають на увазі мою журналістську діяльність. Тобто всі українські журналісти для них екстремісти, адже ми не визнаємо державний суверенітет Донецької Народної Республіки. І це вже стаття, це вже декілька років ув'язнення. Якщо в моїх статтях я брав в лапки фразу «Донецька Народна Республіка», то це вже 5 років за те, що я, як вони формулювали, отрицаю государственний суверенітет ДНР. А далі, якщо ви є за цією логікою екстремістом, то всі ваші статті – це ще одна головна стаття. Карна – це призиви до екстремізму, призиви до повалення державного ладу ДНР, так званої. Це участь в екстремістській спільноті, бо я ж є членом там Радіо Свобода, це не одна людина, так, якийсь там приватний журналіст. Тобто я є членом екстремістської спільноти українських журналістів. І все таке інше. Тобто це ще 6 статей, от саме за ті публіцистичні нариси і журналістську роботу, яку я робив. То це мається на увазі під екстремізмом. Thank you, Stanislav. Well, we start receiving, Дякую, Станіславе. І ми почнемо отримувати запитання від нашої аудиторії. Першою пише Лілія Познер у Твіттері. Запитання Станіславу і Марії. Поясніть, будь ласка, логіку цих арештів, цих катувань. Оця умовна влада у ДНР і ЛНР, чи вони параноїки? Вони справді відчувають, що вони можуть затримувати людей безкарно, чи вони справді відчувають погрозу від людей, які лайкають пости у соцмережах?
Станіслава. Значить, тут є, я б сказав би так, два фактори. Перший фактор – це політичний. Всі люди, які потрапляють до підвалів за системою МГБ, а отже мають статті «Шпигунство, тероризм, екстремізм», є обмінним фондом. Це найпотужніша зброя наразі, окрім обстрілів, яку використовує Російська Федерація для того, щоб тиснути на Україну і примусити її піти на політичні поступки. Бо навіть на гуманітарній підгрупі, на перемовинах у Мінську, питання заручників ставиться разом з політичними питаннями. Це завжди відбувалось, відбувається і буде відбуватись. Тобто є прямий сенс кидати людей до підвалів, аби наповнювати так званий обмінний фонд. І є горизонтальний рівень, це вертикальний політичний, а є горизонтальний місцевий. Тобто люди, які це роблять, співробітники так званого МГБ, виконуючи політичне замовлення Москви, ще безперечно віджимають все, що тільки можливо відібрати у тих людей, яких вони кинули до підвалів. Тобто мою квартиру, наприклад, просто пограбували під час так званого обшуку після мого арешту. Але у мене брати було, нема було чого. А інші люди мають автівки, мали квартири, які ці так звані співробітники націоналізували, як вони це називають. Ну, тобто просто привласнили собі. І дійсно грабують просто тих людей, яких кинули до підвалів. Те, що відбувається вже потім в ізоляції, це окрема взагалі історія, вона не має до, скажімо так, політичного контексту відношення. Там дійсно зібрались садисти і психопати, які робили це без оперативної необхідності, так би мовити, суто для свого задоволення, бо їм давали можливість це робити. От, а загалом ситуація з заручниками – це, звичайно, перш за все політичний вимір з боку Російської Федерації. I would like also to add, I agree with Stanislav. Я хотіла би додати до слів Станіслава щодо погроз. Одна із цілей цього – це просто залякати людей, щоб вони не підтримували Україну і її територіальну цілісність України. Я пам'ятаю, коли це все починалося, для України такі речі, як масові викрадення людей, катування, це не було поширено. Звісно, у нас завжди були проблеми із насильством з боку поліції, проте не було настільки масштабне і настільки пов'язане з питанням поглядів людей. Чи якщо ви проукраїнський, то вас в Криму чи в Донбасі можуть викрасти і катувати. Це взагалі не було чимось поширеним. І на початку це було просто шокуюче. Я не могла повірити, що це насправді відбувається. Проте інколи не потрібно навіть і шукати якогось особливого підґрунтя чи причин для цього. Бо коли є атмосфера безкарності, для багатьох людей це дозволяє їм просто виявляти їхню жорстокість чи найбільш негативні риси їхньої особистості. В принципі, така проблема постає в багатьох ситуаціях збройного конфлікту у світі. Наведу приклад, як людей залякують. Багато родин незаконно затриманих чоловіків, жінки, діти, вони мусять тікати з окупованих територій, тому що коли чоловіка затримали, то родичів теж залякують ці незаконні збройні угруповання. Там роблять обшуки, їх залякують, їм погрожують, що дітей здадуть в притулок. І навіть ті люди, які перевозять, які приносять передачі цим незаконним затриманим, навіть їм погрожують. Їх там запрошують на розмови, це по суті допити і так далі. Тобто тут не просто питання залякування тих, хто підтримує Україну, а і залякування тих людей, хто підтримує Україну.
така система налягає просто позбавити всю цю територію жодної пам'яті про те, що це українська територія. Така поведінка терористів. Станіславе, у мене запитання до вас. Чи можете ви пояснити детальніше справу Палича Куліковського, цього ката з ізоляції? Як він опинився у Києві? Який його статус наразі? І чи є якесь розслідування по його злочинах? Ну, насправді, відверто кажучи, є чіткі відповіді на всі ці питання. Тут тільки питання у тому, коли і як їх озвучити, бо, по-перше, ми ведемо офіційне розслідування разом з Берінгкет і Радіо Свобода з цього приводу, і, звичайно, до того, як воно вийде, ну, деякі ще невідомі факти не хотілося б озвучувати, це буде некоректно по відношенню щодо колег. Але загалом ситуація зрозуміла, тобто, ця людина з 2019 року, можливо, спочатку, можливо, наприкінці 18-го, перебувала на території Росії, можливо, навіть раніше. Вона втекла туди із Донецька, тому що Палич розумів, що на ньому дуже багато крові і інформації. Перш за все, мабуть, інформація, вже друге там крові, це те, що їх там меншою частиною турбувало, тих людей. І так чи інакше його колись вб'ють, свої ж. І тому він просто втік до Росії. Але в Росії він теж розумів, що це питання часу, коли його знайде Федеральна служба безпеки. І от за нашою інформацією, його вивезли з території Росії, я маю на увазі підвивезли, він, можливо, і сам виїхав, але запропонували гарантії безпеки на українській стороні наші спецслужбовці у 19-му році. І дійсно 23 квітня 2019 року він пересік під своїми даними, він навіть не ховався, російсько-український кордон. Це вже косвенно каже про те, що людину вели з нашого боку співробітники, бо він би не наважився ніколи сам би приватним чином, як він зараз це офіційно пояснює, перетнути кордон, а потім оселитись в столиці і мешкати 2.5 роки, як він каже, на приватних квартирах, не маючи тут нікого, але хтось йому їх оплачував, якийсь, як він сказав, друзі. Ну, це робоча версія, яку дуже швидко йому сказали озвучити у Службі безпеки, бо вони ще не розуміють, що знаємо ми і що ми збираємось сказати. Тому робоча версія така, але вона вже не витримує жодної критики. І дійсно, за нашими даними, знову ж таки, до вересня 2019 року з ним дуже плотно співпрацювали наші спецслужби. Працювали, правильніше сказати. Метою цієї праці був його керівник, Євдокимов Василь, так званий Ленін, з позивним Ленін. Тобто, якщо Куліковський, цей Палич, він очолював ізоляцію, то Ленін очолює всі сили спецоперації, на балансі яких знаходиться ізоляція. І він під безпосереднім контролем Федеральної служби безпеки. І причетний до двох дуже таких голосних вбивств наших спецслужбовців зі Служби безпеки і з Головного управління розвідки. Досягти мети спецслужбовці через Палича не змогли. Ленін як був живий, так і є наразі і не заарештований. А далі відбулось дуже дивне. Його, я маю на увазі Палича, просто відпустили. Тобто до вересня 19-го, за нашу інформацію, на квартирі, в якій він знаходився, постійно чергували 2 співробітника Служби безпеки, вони змінювались між собою і його охороняли. А потім він став жити сам, і до нього нікому не було діла. І я, звичайно, мав інформацію не 100% про те, що він десь на території України на рівні чуток. Але ну вже місяць, фактично, вже не 3 тижні, вже місяць тому я 100% дізнався, що він у Києві, що він мешкає вільно на цій території. І передав цю інформацію, власне, Христо Грозєву з Берінгкет, з яким ми співпрацюємо. Він перевірив її і підтвердив за своїми каналами через людей, колишніх вже спецслужбовців, які безпосередньо Палича і вели до вересня 2019 року. І вони, я з ними зустрівся, і вони, власне, розповіли всю цю ситуацію. Але, слава Богу, що в одного з них
коли був наказ його відпустити, зберігся його контакт. Тобто за ним все рівно слідкували. За ним вже не було оперативного супровіду, бо вони вже, ці люди фактично і не були офіцерами. Вони цивільні особи, так? Вони не могли нічого зробити. Але один з цих людей знав, де він знаходиться. Ну і далі, власне, постало питання, що з цим робити. До Служби безпеки ми звернутися не могли зі зрозумілих причин, тому я прийшов до керівництва Міністерства внутрішніх справ з цією людиною, яка сказала, що в мене є людина, яка готова передати фактично цього Палича, принаймні його адресу, потрібно просто оперативний супровід, щоб його затримати з боку поліції. Цей супровід нам пообіцяли. Людина, яка готова була його передати, вже гроші захотіла зі зрозумілих причин. І, власне кажучи, на мою думку, вона мала право на це, тому що ця людина приватним чином слідкувала за головним воєнним злочинцем, до якого в цій державі не було справи. То, власне. І ми зібрали вже потрібну суму, але в той вечір, коли ми мали вже передавати гроші, Служба безпеки вже 2 дні, як дізналась, що ми його шукаємо і нам завтра його віддадуть. І тому вони Палича вони не знайшли, але вони знайшли людину, яка збиралась нам його передати за гроші. І сказали, що якщо ти віддаш його Асєєву і поліції, то сядеш поруч із ним. І далі вночі, вже у вівторок, ця людина сказала, що гроші мені не потрібні, все, я відмовляю, я просто віддаю його з СБУ. І у вівторок вночі відбулося таким чином затримання цієї людини, яка, знову ж таки, за нашими даними, які зараз перевіряються, ще й працювала вільно у місті Києві на одному з відділень нової пошти. Це ми просто зараз шукаємо конкретні підтвердження цього, але це вже факт, ну, який не підтверджений просто іншими фактами, але загальновідомий серед нас, хто брав участь у цій, ну, я не знаю, як це назвати, операції, мабуть. I hope this is the beginning of the justice process. But since we are... Тож сподіваюся, що це тільки початок початок процесу, що завершиться правосуддям. І хочу у завершенні цієї зустрічі задати запитання вам обом, Марія, Станіслав, що уряд України може зробити, щоб притягнути до відповідальності тих, хто катує ув'язнених, той, хто створює такі незаконні в'язниці у Донецьку. І що можуть, відповідно, американські політики зробити, щоб цю ситуацію якось підкреслити? Отже, будь ласка. Ну, мені насправді дуже важко відповісти на це питання з огляду на те, що головний воєнний злочинець 2,5 роки вільно, два роки вільно мешкав у столиці. То тут хочеться сказати, просто робити свою справу і хоча б не відпускати таких людей, коли вони вже у вас. Так, щоб це не якийсь там Асєєв і Білінгкет їх розшукували, а затримували ви і нормально їх судили, як, власне, має відбуватися в правовій державі. Але цього не відбувається, як ми бачимо, і тому Сполучені Штати, я дуже розраховую, що вони хоча б будуть задавати офіційно ці питання нашим політичним елітам, чому так відбувається, що у вас відбувається в Україні, чому ця система правоохоронна і судова, вона не працює. Thank you, Станіслав. Марія. Yes, indeed, it sounds like... Так, справді, це звучить трохи шизофренично, бо з одного боку держава доволі багато зробила для того, щоб принаймні задокументувати порушення прав людей, для того, щоб подати матеріали в Міжнародний кримінальний суд, Європейський суд з прав людини у контексті міждержавних скарг до суду Організації Об'єднаних Націй. Проте водночас ми бачимо, що як, наприклад, у справі Куліковського, що на рівні, на такому дуже низькому рівні, все одно ми бачимо, що деякі справи можуть бути пов'язані з корупцією. Або, ну, я не знаю, з якими причинами, що там за цією історією стоїть. Але я так думаю, що, на жаль, це не єдиний, не поодинокий випадок. Тож, думаю, що паралельно,
і з зусиллями на високому рівні, збиранням доказів і поданням інформації до міжнародних судів, громадянські ініціативи, журналісти, ЗМІ, такі люди як Станіслав і такі ініціативи як Белінкет мають далі відстежувати активність у цій сфері. І от такі от випадки, як з Куліковським, для того, щоб впевнитися, що держава і правоохоронна система працює належно. І от остання теза щодо США. Дуже-дуже важливо застосувати механізм санкцій. Тому що це найбільш суворий інструмент, який наразі є. І також проводити заходи, наприклад, слухання у Гельсінському комітеті Лантуса, для того, щоб просто зробити це достоянням громадськості у США. І дякую за цей захід. Сподіваюся, це теж допоможе досягненню цієї цілі. Станіславе, Марії, дякуємо дуже за те, що сьогодні допомогли нам прояснити цю ситуацію в Україні. І дякуємо також ПЕН Клубу Америка, ПЕН України, і також Українській Гельсінській спілці з прав людини, і нашим перекладачам Асі Муранець і Андрію Бесєдіну. І про наступні події ви можете прочитати у нас на веб-сайті і також у наших подкастах Canon X і The Russia File. І також наш аналіз подій в Україні, Росії, в цьому регіоні можете прочитати у блогах Focus Ukraine і Russia File. Дякуємо і до зустрічі.